З подарунками та піснями воєнної молодості в гості до ветерана. Напередодні річниці перемоги до бойового льотчика Олександра Петренка завітали представники Саксаганської райради, блоку «Вілкула», «Українська перспектива» та волонтери. Кажуть, у районі в усі часи жива традиція шанобливого ставлення до фронтовиків. Людей, що мужньо пройшли війну і відбудовували рідне місто у мирні часи. Ми присутствуємо у легендарного чоловіка Олександра Денисовича. Він бойовий льотчик, чоловік, який знає на річному опиті, що таке воздушне бойове сраження з ворогом. Після війни Олександр Денисович не сидів сложа руки, він більше 50 років працював на підприємствах Криворожжя. Ростовський хлопчина більш за все хотів бути кавалеристом, схожим на відважного полководця Будьонного. Він вправно поводився з конем. Та країна посеред війни потребувала повітряних асів. У військкоматі Олександра направили до льотного училища. А в 1944-му у Кенінсберзі він 17-річний курсант вже нищив ворога на легендарному Як-3. І захищав від месершмітів представниць жіночої ескадрильї, які вночі на низькольотних біпланах скидали бомби на ворожі об'єкти. Бабили, они помогали, вот, подхватывали наших летчиц, девочек, вот, и очень они благодарны были, и сохранили память, и спустя 40 лет они нашли его, прислали фотографию, и о нем вспомнили, и в газете заметка была. Фронт продовжив наступальний похід до західних рубежів, а молодих льотчиків знову повернули до училища за навчальні парти. Про завершення війни курсанти дізналися у Запоріжжі. Ради были, не то слово. Здесь переживали. Выстрелы красные, рады. Девчат полно, девчат, запросы большие. Ну, я вам скажу, что морально настрой народ был на победу. Пережити у роки війни історію своєї країни і своєї родини Олександр Петренко виклав у літописах. З перших днів війни воював і його батько. З ростовським стрілецьким полком Денис Петренко дійшов до Берліна і завершив службу на кордонах Франції. Тетяна Васильєва, Ірина Павленко, Вадим Діденко. Цей день.